«Молода» креативна громадська організація «Музична Україна» у стінах кофейні «Комерсант» провела відеозйомки майбутнього музичного кліпу. Своїми емоціями та деякими цікавими моментами поділився смілянин, голова громадської організації Валерій Казак. Як молода громадська організація «Музична Україна» займаємося музикою, навчаємо дітей музики. А зараз вирішили спробувати свої сили в відеоформаті і вже музику об'єднати з відео. І я думаю, що це буде якісна робота, навіть не дивлячись на те, що це перший досвід. Сьогодні у нас професійна, супер, навіть професійна команда відеографів. Дуже хороші кадри сьогодні, я думаю, ви побачите це. Згодом, хороші наші друзі, дуже дякую власникам закладу, які нам надали це приміщення. Якщо ви хочете також з нами поринути в світ музичної фантазії та відеофантазії, ми запрошуємо всіх до нас доєднатись, і ви відчуєте цей кайф на собі. Кліп знімали на досить неочікуваний кавер пісні «Gangsta's Paradise» відомого американського хіп-хоп-музиканта Куліо. Співав її смілянський громадський діяч Костянтин Рубановський. Як з'явилася така чудова ідея і як погодився на такий експеримент, він розповів особисто. По-перше, ідея пісні з'явилася досить давно. Спершу почнемо з того, що я також, як моє хобі, я займаюся ще й музикою. І моя викладачка Анастасія, ми з нею прийшли до того, що краще цю пісню подати в новому ракурсі, в новому огляді, можна так сказати. До мене звернувся потім керівник громадської організації «Музична країна» Валерій Казак, і він запропонував зняти відео на даний кліп. Ми звернулися з нашою командою творчою і попросили долучитись до нашого проєкту таких людей, як Бойко Андрій та Євгеній Павліченко. Також в нашому проєкті приймають участь відомий режисер і відома співачка, вокалістка з міста Черкаси Софія. А потім ми вже побачимо результат, і ви також з нами його побачите. Акомпонувала співаку викладачка з гри на фортепіано громадської організації «Музична Україна» Федяй Анастасія. Вона ж і створила власне аранжирування до цього каверу. Мій учень Костянтин запропонував заспівати пісню «Gangsta's Paradise», і я пішла йому на зустріч і написала власне аранжування на цей відомий хіт. Тому що наші викладачі всі завжди йдуть на зустріч своїм учням. Ми завжди згодні втілити будь-яку вашу ідею в життя і зробити це як можна краще. Творчий колектив привідкрив завісу таємниці і продемонстрував своє бачення та зовсім неочікуваний кардинально протилежний кавер на цю відому пісню. Been spending most of their life living in a gangster's paradise. Been spending most of their life living in a gangster's paradise. Цим цікавим рішучим кроком громадська організація «Музична Україна» відкриває нові горизонти розвитку талановитих учнів. Тож з нетерпінням будемо чекати на прем'єру музичного кліпу.